9 ранку. Щире вітання всім, хто не спить. Я Тетяна Буть і далі добірка актуальних новин. І почнемо із невтішних новин зі сходу країни. За останню добу там загинуло 4 українських військових і ще 16 було поранено. Це свіжі дані зі штабу АТО. В районі траси Бахмутка запеклі бої точилися протягом всієї ночі. Напруга на цій ділянці не спадає і зараз. Під вогнем 31-й блокпост та опорні пункти, які забезпечують його підтримку. Потужних ударів зазнали і блокпости в районі Попасної. Вночі бойовики, використовуючи реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», двічі обстріляли підрозділи сил АТО, що дислокуються неподалік населеного пункту Кримське. Протягом ночі неодноразово з мінометів вели вогонь по нашим блокпостам в цьому районі. У відповідь сили антитерористичної операції наносили точечні артилерійські удари по вогневим позиціям незаконних збройних формувань. Під час проведення пошуково-ударних дій в районі населеного пункту Сокольники, що на Луганщині, підірвались на фугасі та отримали поранення 7 десантників. Усім пораненим надана медична допомога. Обстановка в районі Донецького аеропорту залишається напруженою. Цей стратегічний об'єкт під нашим контролем. Донецьк. Впродовж останньої доби бойовики не припиняли обстріли міста. Поранені двоє студентів та викладач вишу залізничного транспорту. В будівлю інституту влучив снаряд. Дісталося і п'ятиповерхівці. У двох під'їздах вигоріли всі квартири. Не припинялись бої за Донецький аеропорт. Бойові дії очима наших кореспондентів далі в сюжеті. Бій за Донецький аеропорт триває. Бойовики штурмом намагаються захопити литовище. Напередодні була чи не наймасовіша атака за останній час. Термінали та вишку обстрілювали з артилерії. Усі атаки українські військові відбили. Щоправда, не обійшлося без втрат. Один боєць загинув, є поранені. З 10.15 в Донецькому аеропорту триває обстріл наших позицій зі стрілецької зброї та АГС. З 14.30 бойовики застосовують 100-мм протитанкові пушки МТ-12 «Рапіра». Ведуть прицільний вогонь по силам АТО. В бою геройськи загинув воїн-десантник Миколаївської бригади. У всіх районах Донецька чути артилерійські залпи та вибухи. Це бойовики обстрілюють житлові квартали, хочуть такий спосіб дискредитувати українську армію, перекласти вину за обстріл на неї. Зокрема, в РНБО вже довели, міна, яка два дні тому вбила дітей на футбольному майданчику біля школи, прилетіла з боку Макіївки, території підконтрольної бойовикам. Мужчина тут був ранений на стадіонній площадці. Ребята грали в футбол, 5 чоловік, двоє погибли, троє ранені, в тяжкому стані. Тут попало в дім, ну, був повністю артобстріл. Атакували українські позиції поблизу Дебальцевого, Горлівки та Гірського. Терористи там застосували міномети і гради, привезені з Росії. Водночас навколо окупованих терористами територіях українські бійці зводять оборонну лінію, окопи, бліндажі, протитанкові загородження. Зазначена техніка називається зенітно-самоходна установка 2,6 «Тунгуска». Мають як гарматний канал, це калібра 30 мм, так і ракетний канал, що значно покращує її характеристики по знищенню як повітряних цілей, так і легкобронірованої, середньобронірованої техніки. Нині зводять дві лінії оборони. Одна проходить по лінії фронту, друга за 15 кілометрів від неї. Роботи не припиняються ні вдень, ні вночі. Опорні пункти споруджують понад 5 тисяч людей, серед них і цивільні, і військові. В деяких місцях ситуація складнюється через постійні обстріли. Там доводиться одночасно і воювати, і укріплюватися. На сьогоднішній день перша лінія готова примерно на 98%, вторая лінія готова на 50%, за исключением тих мест, де ще непонятно, як ви говорите, де пройде ця розділительна лінія. Тим часом українські розвідники фіксують дедалі більшу підтримку бойовиків Росією. Звідти їм везуть техніку, боєприпаси та підкріплення. Олена Мітьосова, Веніамін Трубачов, новини, телеканал «Інтер». Служба безпеки України підтвердила причетність терористів до загибелі двох дітей під час обстрілу школи в Донецьку. Радник голови СБУ Маркіян Лубківський заявив, що відомство має докази, що вогонь вели з території підконтрольної бойовика. І російська пропаганда навмисно використовує трагедію для дискредитації українських військових. Українська льотчиця Надія Савченко вимагає доправити її до Басманного суду Москви. Сьогодні там розглядатимуть її скаргу на відмову слідчого долучити до справи адвокатське опитування свідків, що доводять її невинуватість. Це вже повторне слухання. Минулої п'ятниці суд переніс засідання за клопотанням слідчого. Я нагадаю, Надія Савченко інкримінують загибель двох журналістів на сході України. Всі звинувачення вона заперечує.
Авіаплацдарм для зелених чоловічків споруджували прямо на околиці Харкова. Принаймні, так сприйняли будівництво злітної смуги на колишньому пустирі місцеві мешканці. І чи справді варто непокоїтися, що то просто страх має великі очі, з'ясовували наші кореспонденти. Цей пустир на околиці Харкова, який багато років нікого не цікавив, колишнє поле навчального господарства Зооветакадемії. Кілька місяців тому тут з'явилася техніка. Робітники почали будувати щось на кшталт широкої дороги. Щоправда, місцеві засумнівалися, мовляв, яка тут дорога. Сергій живе неподалік. Побачивши грейдер, зрозумів, будують злітну смугу. Це зараз тут усе перекопано, а влітку вона вже була готова приймати літаки. Виглядало так, що збудується, можливо, будується плацдарм для того, щоб сюди закинути десант зелених чоловічків. Звідси близько 24-25 кілометрів до кордону з Росією. По прямій хвилин за 20 може підлетіти літак. Ну і звідси зовсім невелика відстань до Харківської кільцевої автодороги. З нього досить спокійно вийдуть ці самі зелені чоловічки, їх зустрінуть місцеві сепаратисти. Будівництво вели на території Зооветакадемії. Її ректор Валерій Головко зустрічатиме сепаратистів хлібом і сіллю, упевнений Сергій. Своїми здогадками поділився в соцмережах і майже одразу отримав позов до суду. Головко вимагає відшкодувати 50 тисяч гривень моральної шкоди за зіпсовану репутацію. Про злітну смугу в позові жодного слова. Місцеві на боці Сергія, мовляв, усі чули, тут буде смуга. Будували її, поки люди не збунтувалися, побоюючись втратити городи і пасовиська для кіз. Літом сковиряли і все, і бросили. Площадку хотіли зробити для частного самоліта. Ректор зараз у відпустці, телефон вимкнув. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Його заступника питання про будівництво смуги розсмішило. Це совершенно невірна інформація, це ложна інформація. Ніякої полоси ніхто ніколи тут не строїв і строїти не збирається. Академія, може, й не збиралася, а от якийсь приватник, виявляється, планував. У міліції підтвердили, люди не помилилися. Тут і правда облаштовували злітну смугу для особистого літака когось з місцевої еліти. Коли здійнявся галас, з'ясувалося, будівництво незаконне. Так що тепер висадки десантну можна не боятися. Сергій ображений, мовляв, врятував країну від вторгнення, а в результаті опинився на лаві підсудних. Судитися з ректором буде у середині грудня. Альона Завора, Лідія Калініна, Олександр Янов. Новини телеканал «Інтер» Харків. Модні туфлі на підборах. Вони змінили на солдатські черевики та поїхали на передову. Безстрашні дівчата із модельною зовнішністю стали відомими завдяки інтернету та, як це не дивно, російській пропаганді. Хоча ці українки із Києва, Дніпропетровська та Криму стали волонтерами ще на Майдані. Згодом допомагали біженцям із Криму і от тепер регулярно їздять в гарячі точки Сходу. Заради вітчизни готові і самі в бій. Про життя-буття підрозділу справжніх красунь розпитувала Ольга Сас. Тепер їх називають моделями-карателями, хунтівською експрес-доставкою і власницями рабів. Усе почалося ось цієї фотографії. Так віджартувалися українці на брехливий сюжет російського ТБ. Начебто у нас роздають рабів. Ось цей сертифікат, котрий, в принципі, був на рабів. Це ми приходили з Маріною до медичної допомоги, допомоги саме першої. Перша медична допомога. І ось так ось його перекрутили про те, що це сертифікат на рабів. Ні, з рабами це, звісно, історія жорстка. Я не знаю, хто зробив цей калаш. Ну, в общем, кілька днів це все продовжується з цими рабами. Ну, все в шутливій формі достатньо. Воно дало якусь встряску, підняло трохи настроєння, тому що на самом деле тяжело все це. Вспомнить, как оно было до, очень сложно. До была работа, были друзья, с которыми ты мог видеться тогда, когда хотел. До было свободное время. Я не могла такого представить, ни вообще даже примерно. У меня были другие заботы, то есть купить себе новые сапоги Gucci. Те, що я носила раніше і зараз ніколи не вдягаю. Мені навіть на підборах не те, що незручно, я, мабуть, вже не вмію на них ходити. А оці берці, вони такі бойові, в них дуже комфортно, я взагалі не парюся, куди я ступаю. Почавши боротьбу у Києві, вони збирають гуманітарку для солдатів. Дівчата продовжили це й на Сході. Скільки разів були там, на передовій, уже й лід втратили. От насправді моя мама сьогодні в вашому інтерв'ю дізнається, що я взагалі була в принципі в АТО.
мне больно слышать, даже когда я стою на кассе в магазине, когда люди обсуждают там какие-то насущные проблемы, типа покупки, там, какие бы купить диски на машину новые, там еще что-то, а там парням нужны просто приборы ночного видения, потому что это их глаза. Когда ты возвращаешься в Киев, у тебя, ну, происходит какое-то, ты должен привыкнуть, акклиматизация к тому, что здесь все тихо и спокойно, а на самом деле все не так. Есть абсолютно другой мир, которым ты должен постоянно помнить. Прям сильно экстремальных не было. Только когда вот приезжали, где-то был обстрел, то есть нужно было там сидеть или в окопе. Да, то есть это уже не экстремальная ситуация. Да? Они мне говорят, вот видишь эту ямку? Я, да. Ну, Даша, как купюры. Такие, вот далеко от него не отходи, потому что если...